Радіодиктант Національної єдності написали в Україні. Його присвячено Дню української писемності та мови. Девіз радіодиктанту – нас багато, ми різні, але нас об'єднує спільна мета. Текст про українську музику в ефірі Першого каналу Українського радіо читав сам автор Олександр Авраменко. Тож кожен охоче міг перевірити свою грамотність. Писали диктанти і в Національному університеті імені Тараса Шевченка не тільки студенти, але й телеведучі, письменники і журналісти. Настільки така приємна патріотична акція, коли, ну скажімо, українці зі всього світу об'єднуються на якихось годинка, півгодинки в одному такому пориві заради української мови. Для мене сьогодні честь, мене моє улюблене радіо українське потелефонували мені заздалегідь і сказали, щоб я прийшла писати. Нам слід було б усім писати в цей день, зупинити машини, всім все зупинити, писати диктант. Цього року організатори залучили до радіодиктанту і українців за кордоном – у Латвії, Литві, Португалії, Словаччині, Румунії, Казахстані, Китаї, Аргентині, США та Канаді. Британії у цьому переліку немає, однак із Днем української писемності та мови українців привітала в Твіттері Джудіт Гоф, посол Великої Британії в Україні, опублікувала листа, в якому пояснює, чому й сама вирішила вивчити українську. Для мене говорити українською мовою – це також символ поваги до країни, яка зараз відновлюється і бореться за свій суверенітет та ідентичність.